Сонні. Я виконував свою науково-дослідну роботу, працював в інституті з розшуваного землеробства. Потім він був реорганізований наказом Кабінету міністрів України в Інститут кліматичного орієнтованого сільського господарства. Ми там закладали наші демополігони з вирощування сільськогосподарських культур, проводили наради, дні, поля. Ідучи вже до роботи, мені вже почали телефонувати мої рідні, близькі люди, це дружина, і каже, ти взагалі розумієш, які речі зараз відбувають? Каже, розпочалась війна. Дома вже на власні очі бачив, як висаджувався десант на Антоновському мосту, як кружляли вертольоти біля нашого міста Херсона, як відбувались перші потужні вибухи. Остаточно ми прийняли з сім'єю рішення виїхати з Херсона, бо вже було небезпечно до батьків в село. Бо ніхто не розумів, як воно подальше будуть події розгортатися. А ми знаходились майже півроку в окупації. Ти розумієш, що твоє життя, воно нічого там не варте. Тебе можуть за якийсь допис в телефоні зупинити, або скинути на підвал, або взагалі забрати десь окопи копати, або, чи взагалі розстріляти. Заходили, проводили обшуки, знаходили, я сам рибак, знаходили моє рибацьке спорядження, я маю на увазі форму камуфляжну. Вони кажуть, так ви партизан, кажу, та ні, я рибалка, ось ж мої речі, ну, це їх не зупиняло. У сина побачили в телефоні, як відео, військові Збройних сил України ЗСУ вітали жінок зі святом Святого Валентина. І вони побачили це відео, вони... Ну, просто шаленіли. Вони кажуть, ми зараз тут вас розстріляємо, ну роздягайтесь бігом, у вас там якісь наколки, може ви там цей правий сектор. Ми ще виїжджали через Мелітополь, і були і чеченці, і кадирівці, і кого там тільки не було. І на кожному блокпості тові документи, речі перевіряли, телефони дивились. І в самій Васильівці ми простояли 5 ночей і 6 діб, ну, 6 днів. Дуже було важко, коли дивлячись, як під палючим сонцем страждають наші люди. Душа болить, це за рідну Херсонщину, за своєю науковою установою. Недавно, майже десь півмісяця назад, прилетів КАП і 500, і ще не зруйнував наш центральний корпус нашого інституту. У мене просто все в душі переверталось. Особливо шкодую за зимовим садом нашим, де ми вклали всі нашу душу, всі наші сили, возродили його, заклали, висадили нові екзотичні рослини і пальми, і банани, і цитрусові. У нас було більше 200 видів цих всіх екзотичних рослин. І це все було зруйновано в одну мить. Без болі на це дивитися неможливо. Тут на Одещині закладаємо, як і там на Херсонщині, наші дослідні ділянки, демополігони, розробляємо екологічно і економічно доцільні ресурсоощадні сільськогосподарські технології.